Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. У глибокому тилу ворога щонедень то нова бавовна. Напередодні гепнула по Чонгарському та Генічеському мостах. А перед тим кілька днів поспіль діставалося ворожим кораблям. Вже у власних портах окупанти не почуваються в безпеці. І якщо ще рік тому на територію країни-агресорки чи окупованої землі прилітало раз на кілька тижнів, то нині фактично щодня. Що це дає Україні і як впливає на ситуацію на фронті, розкаже Поліна Спасенко. Керч – російський нафтовий танкер. Новоросійськ – десантний корабель. Вибухи в окупованій Феодосії. Вона танцює. Нефтібаза. Бавовна в окупованому Криму може відзначати річницю. Минулого серпня в цей час вибухало у Новофедорівці. Мамулечка, давай, треба свалюватися сюди. То був військовий аеродром ворога, один із ключових на окупованому півострові. І от після нових атак на російські судна, російських туристів знову просять з пляжу. Море закрито, тому з пляжу люди багато хочуть забрати всіх з пляжу. З початком повномасштабної війни в окупованому Криму вибухи лунали вже в 60 точок. Подекуди по кілька разів. Гвардійське, Джанкой, Севастополь, бухти довкола нього. В бухтах, які вони називали рідними, севастопольські, зокрема, вони вже давно не почуваються затишно і комфортно, і не такі вже вони їм рідні. Утім, зараз навіть 500 кілометрів, що відділяють від Севастополя Новоросійськ, не врятували десантне судно «Олінігорський Горняк». В історичному контексті такого ще ніколи не було, щоб країна з флотом програвала війну за море країні, у якої ані флоту, ані флотілії нема. Це історичного рівня ганьба. Російська Федерація має розуміти, що не буває дій без наслідків. Вона має розуміти, що їхній ультиматум, що вони розглядатимуть будь-які суди з нашого боку, українські суди, як потенційно перевозять зброю, вона симетрична. Кримський міст – головна артерія окупантів, що сполучає територію Росії з окупованими українськими землями. Цим шляхом везуть техніку, боєприпаси і все забезпечення. Сюди вже прилітало двічі. І не востаннє, натякають в СБУ. Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями РФ чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними. Крим сам по собі – це транспортний вузол, транзитний вузол. Із Криму все йде вже на материковий південь України. А йде через Армянськ та Чонгар. Тобто, якщо перерізається Чонгар та Армянськ, ну, залишається південна група військ росіян без постачання необхідної кількості матеріально-технічного забезпечення. Ой, мамочки! А це вже Білгород рік тому. Якщо тоді на територію Росії прилітало по військових об'єктах неподалік від українського кордону, то нині гучно уже в центрі Москви. Тут розташовані, зокрема, офіси Російського міністерства промисловості і торгівлі, які забезпечує військово-технічні проєкти країни-агресорки. Серед яких, до речі, військово проєкти БПЛА «Форпост.ру» розвідувально-ударних. І ці внаслідок цього удару ці міністерства на деякий період часу вони були непрацездатні. У них дійсно сильна протиповітряна оборона. Але пройти її, як ми бачимо, можна. Тут точно є такий сигнал того, що потрібно або завершувати цю війну Російській Федерації, або війна остаточно прийде на їхню територію. Я не любительниця розводити якихось демагогів, якихось панік. Ми прийняли рішення улететь відсюди, так буде спокійно для нас. А поки москвичі потроху перебираються подалі від своєї столиці, Україна робить окупантам чергове попередження. Оголошує військову загрозу для судноплавства у Чорному морі в акваторії 6 російських портів. Поліна Спасенко, програма «Вікна», СТБ «Марафон». Єдині новини.